малювати, мені це дуже подобалось, і тому бабуся привела мене на цей гурток. Він відрізняється від звичайного малювання, і у ньому є багато різних елементів, багато тих самих мазків. У звичайному малюванні такого не знайдеш. Все-таки ж це з'явилося в давнину. Цікаво пізнавати історію. Петриківський розпис, він з'явився в народі. Його, можна так сказати, відзнайшли звичайні селяни, душа яких прагла до краси. І саме просте, так як вони малювати не вміли, то використовували різноманітні методи, тобто відбитка чогось. І, наприклад, найпопулярніша квіточка в петриківському розписі, яка має назву цибулька, знають про неї всі, вона з'явилася дуже просто. Розрізалася звичайна цибуля навпіл. Селяни побачили, що збоку вона виглядає цей розріз, як наче це бутон квітки. І вони її намащували фарбою і просто робили відбиток, і таким чином вона з'явилася. Я вже займаюся 4-й рік петриківським розписом. Я вже знаю різні техніки малювання, знаю малювання на різних матеріалах, на дереві, на склі, на папері. Дуже цікавий інструмент – це пальці самого майстра. Дуже багато квітів, елементів, листячка створюються просто пальцем. В петриківському розписі є два основних правила. Перше – це заборона використання чорного кольору. Замість нього використовували коричневий або краплак, є такий темно-вишневий. І друге правило – це обов'язково будь-які листочки і квіточки мають бути з гілочками. Зображені лебеді, які сидять на гілці квітів. Найбільше подобається малювати кучерявки. Це квіти, які складаються з багатьох цибульок. Усередині є велика цибулька, а по краях неї маленькі. Найскладніше – це оздобити оці великі елементи, коли ми зробили грона калини, намалювали ту велику квітку більш мілкими. У петриківському розписі це вже має назву петушіння. От, і воно створюється за допомогою спеціального пензлика з котячого хутра. Треба самому піймати кота, самому його постригти. І кіт має бути особливий, тобто будь-який, який живе в квартирі, поруч з нами він не підходить, того, що в нього занадто м'яка шорстка. Треба котик, який живе у дворі, який вітром обвівається. От, і саме тільки з такого можна зробити. Малюнок брав участь у конкурсі «Собори наших душ» та зайняв перше місце.